Ляльки запросили друзів відзначити разом закриття 43-го театрального сезону. Ця подія визначна не тільки для дітей та їхніх батьків, а й для всіх працівників театру. Свято і для нас, а також для наших глядачів, і для постійних наших глядачів. Тому маленькі принцеси і принци обрали найкращі вбрання і взяли з собою улюблених ведмежат, мишенят та зайченят. Венечка Мороченка. Так звати цю дівчинку в пишному платі. Вона ніколи не пропускає вистав у ляльковому театрі, тим паче сьогодні, бо прийшла на свято. Сьогодні дівчинка мріє побачити на сцені улюблену червону шапочку. Кожні вихідні, в суботу і в неділю, це в нас як ритуал, ми зранку збираємось, наряжаємось. Вероніка мріє сьогодні вийти на сцену, і така можливість їй і іншим дітям випадає щоразу завдяки новим підходам творчого колективу до своєї творчої роботи. В особливості вона любить, коли йде в ігровій формі. От спектакль, вистава йде в ігровій формі. Ігрові форми вирішили впровадити для інтерактивності, і ця практика дала свої плоди. Глядачів побільшало, і замість перегляду мультфільмів вони обирають живе спілкування. Тільки за цей сезон, від вересня й дотепер, вистави переглянули 74 тисячі подолян. Директор театру своїм колективом пишається. Це були дуже вдалі постановки «Чарівна лампа» Аладдіна. Дуже цікава, сучасна, з незвичним поглядом. Діти її сприймають дуже-дуже гарно і завжди дякують. Це була дуже цікава постановка. Шоу ілюзіонне, лялькове, дуже цікаве. Так що я вважаю, що сезон у нас був дуже вдалий. У кожну виставу актори, режисери, освітлювачі, майстри вносили щось нове і заслужили своєю працею любов і шану театралів. Кому ти будеш дарувати квіти сьогодні? Анатолію Іванченко, Лідії Корницькій та Лідії Миколаївні. Актори і ляльки ладні б зовсім не розлучатися зі своїми друзями, але їм потрібна перерва, щоб набратися сил для нового сезону. Хоча за своїми шанувальниками вони сумуватимуть. Для мене цей місяць буде дуже важким. Єлизавета тільки прийшла у Хмельницький театр після закінчення театрально-художнього коледжу, але вже прикипіла душею до всього, що оточує дівчину в цьому королівстві казок, де втілилася і її дитяча мрія стати принцесою. Втім, акторка однаково любить всі свої ролі. І принцес, і якихось таких розбишак. Цей театр для мене дуже показовим є, тому що він найкращий в усьому, в усій Україні. І от та мить, коли глядачі виходять на сцену, це відзначають учасників конкурсу «Театр очима дітей». Протягом усього сезону діти давали на папері волю своїм фантазіям, і тепер дорослі оцінюють їхні старання. Краще отримали подарунки. Крім фотоальбомів, їм презентували справжніх ляльок для вистав, виготовлених майстрами театру. За канікули їх треба розмалювати, назвати і вигадати свою казку, адже тут працює й театральна студія. А от іще один урочистий момент. Театралів, які не пропускали жодної вистави і були активними, вирішили нагородити безкоштовно. Товними абонементами. Золотий абонемент на рік вручають Златі Кваченко. Вона зможе відвідувати театр від 1 вересня і до червня наступного року. А коли в залі згасло світло, глядачі потрапили в світ казок, музики і світла. І це справжнє і живе свято, влаштоване дорослими, які за місяць відпустки знову зберуться в найкращому в Україні театрі та готуватимуть нові постановки, щоб в новому сезоні знову здивувати своїх шанувальників.